Ну кто тут у нас? Пашка, просыпайся, зайчик, мама. Укол надо делать, малыш. Девочки, а це у нас оце отак от, понимаете? Укрила дитину пуховим одеялом, і він хрюнькає. Пашулик, надо укольчик делать. Рыбка моя золота. Анон, китик. Це знімаю, дівочки, для отих припиздяк, які понаписували мені в коментарях, що мій Пашка теж одинокий такий самий кут, як Сайгак у Самвелки. Чого ж ти Самвелку так розпинаєш, а в самої котик такий самий одинокий сидить в квартирі? Я дур таких ще не встречала. Чого він одинокий в квартирі? Не понимаю. Ой, спить усе зі мною, ось у кровать, бачите? Дитину бідну. Хто покинув? Пашулька, хто тебе покинув? Бачину очисти. Пашечка. Ой, ребят, пішла шприц набирати. Нам інсулін вечірній колоть. Всім здоров'я бажаю.